Вітаю! Роботу каналу «Відкритий» продовжує прес-центр. Сьогодні тема нашої прес-конференції «ОСББ Дніпра вимагають збільшення фінансування у 2020 році». В прес-конференції беруть участь Тамара Мирошниченко, заступниця голови Асоціації розвитку ОСББ та ЖБК «Сучасний дім». Павло Хобот, голова правління Асоціації взаємодії ОСББ та ЖБК «Наш дім». Владислав Мирошниченко, голова правління Асоціації ОСББ «Добробут». Та Ігор Балабанов, голова правління Асоціації ОСББ «Наше лівобережжя». Вітаю вас. Розповідайте, з чим прийшли, до кого звертаємось і що ви маєте на меті з цього звернення? Ну, для ОСББ та ЖБК Дніпра вже стало традицією щороку або навіть частіше звертатися до міської ради, до міського голови, депутатів щодо справедливого фінансування будинків ОСББ та ЖБК з міського бюджету. Ну, я скажу, що, зокрема, цей досвід нашої там боротьби за справедливе фінансування є доволі успішний, тому що в минулому році нам вдалося завдяки нашій спільній активності 15 мільйонів гривень, які пропонувалися спочатку виділити на ремонти наших будинків, перетворити на 38 мільйонів гривень. Ну і зараз, в переддень розгляду сесії міської ради, питання прийняття бюджету на 2020 рік, ми знову звертаємося до міського голови з тим, щоб щодо фінансування будинків ОСББ та ЖБК був запроваджені чіткі та зрозумілі принципи фінансування. Перший найголовніший принцип – це відповідність фінансування дольовій участі ОСББ та ЖБК в багатоквартирній забудові міста. Ну, наразі наші будинки складають не менше 25% від всіх багатоквартирних будинків міста. В наших будинках проживає такі самі рівноправні члени територіальної громади, як і в інших будинках, тобто без ОСББ, без ЖБК. Ну і відповідно ці жителі є такими самими рівноправними платниками місцевих податків, зокрема, які наповнюють місцевий бюджет. І тому цілком є аргументованим, коли ми звертаємось до міської влади з тим, щоб на цю чверть будинків і було виділено не менше чверті фінансів, які, в принципі, виділяються на будинки всі багатоквартирні в Дніпрі. Якщо ж ми розглянемо практику виділення таких коштів, то наразі минулі роки, цей рік показує, що це значно менше, ніж 25%. А якщо вже казати про майбутнє, то про 2020 рік, то в проєкті бюджету на ремонти, це поточний, капітальні ремонти, в тому числі ліфтів, передбачено в цілому на всі будинки це 445 мільйонів 470 тисяч гривень там з копійками. Із них на саме ОСББ ЖБК по двох програмах 77 мільйонів 980 тисяч з копійками. Тобто це зовсім не 25%, а 17,5% на будинки ОСББ та ЖБК. Ну, тут ми рахуємо лише витрати на ремонти, тому що за великим рахунком можна порахувати, ну так, гуманно рахуємо, тому що якщо ми порахуємо, що понад 200 мільйонів, які йдуть, передбачається витратити на поповнення статутних фондів комунальних підприємств, ну, жилсервісів в простонароді, то це значно буде менше, ніж навіть 17,5%. Ну, і задля того, щоб фінансування ОСББ відбувалося справедливо, ми звертаємось до міського голови з тим, щоб розподіл між будинками з ОСББ та ЖБК та будинками без ОСББ та ЖБК відбувався пропорційно частці одних та інших. Тобто на будинки ОСББ ЖБК було виділено чверть. Чверть в даному випадку складає 111 мільйонів 369 тисяч гривень. Тобто цього ми і вимагаємо від міської влади. Це
перший принцип, про другий принцип скаже моя колега Тамара. Доброго дня. Сьогодні у місті Дніпрі є декілька програм для об'єднань. Але... Говоріть мікрофон, будь ласка. Сьогодні у місті Дніпрі є декілька програм для об'єднань співвласників. Але сама дієва програма – це програма ОСББ розвитку на 2016-2020 роки. Чому вона сама дієва? Тому що в цій програмі закладено принцип, при якому співвласники самі проводять ремонтні роботи своїх будинків і самі вибирають собі підрядників. Вони своєчасно це планують і своєчасно вкладають кошти. Тобто на кожну гривню, яку виділяє міський бюджет для проведення ремонтів у багатоквартирних будинків ОСББ, співвласники надають не менше, ніж 30%. Тобто за 4 роки приблизно діяльності програми співфінансування співвласники, які будинків ОСББ, виділили більше 40 мільйонів гривень. Ви уявіть собі ці кошти, які фактично члени територіальної громади зекономили для міста. На превеликий жаль, політика місцевої влади та політика самого департаменту ЖБК не є завжди справедливою по відношенню до об'єднань. Так, бюджетний запит, який був наданий департаментом ЖБК на 2020 рік, не відповідає вимогам діяльності об'єднань і не відповідає фінансовою нагрузкою. Чому? Так, є декілька спірних питань в самому цьому бюджетному запиту. Одне із таких спірних питань – це дійсно є поповнення статутних фондів так званих комунальних підприємств на таку веселу суму, як 203 мільйони гривень. Що це за сума і чому проводиться це поповнення? Ми вважаємо, що це поповнення є нічим іним, як дуже поганим менеджментом від департаменту житлового господарства. Ніхто не може зрозуміло нам розповісти, куди йдуть ці гроші, які заходи були виконані для того, щоб припинити такі великі витрати в нікуди, як ми вважаємо. І ці витрати, вони тобто просто уходять, вони не підконтрольні, немає ніякому цензу в цих виплатах. І ми вважаємо, що кожного року поповнювати статутні фонди комунальних підприємств, а щоб ви розуміли, це саме жилсервіси, які вже є управляючими компаніями, то якщо брати до уваги, що за 4 роки це вже близько до мільярду, то якщо ми будемо розуміти, що цей мільярд гривень можна було використати на ремонти багатоквартирних будинків, то ми вважаємо, що найкраще б ці кошти виділялися все ж таки для об'єднань співвласників. Вже всі знають, що самі кращі виконавці робіт в своїх будинках – це саме об'єднання співвласників. Ще один такий прикрий зразок, який ми можемо надати – це зразок по ліфтам. Якщо брати до уваги, що на ремонт усіх ліфтів в місті Дніпрі виділяється близько десь 55-57 мільйонів, то щоб ви зрозуміли, на ремонт об'єднань з цих коштів виділяється всього 2 мільйони 400 гривень. Тобто це навіть не 10%, не 5%, це така незрозуміла сума, на яку нам відповідь так департамент не змог надати. Чому на ремонти ліфтів у багатоквартирних будинках об'єднань виділяється всього 2 мільйони 400 гривень? Справедливо було б виділити саме десь мільйонів 10-12. Тому, якщо ми ще раз підсумуємо, скільки коштів, скажімо так, виділяє департамент, то побачимо, що безболезненно можливо зняти з
КПК, який показує департамент, і перевести ці кошти на КПК для програми об'єднань. Тобто, ми вже кажемо, що дайте нам хоч ще 30 мільйонів, але я вас завіряю, що можна дати без всякого сумніву 70, а то й 100 мільйонів. І саме важливе є в тому, що ці кошти об'єднання будуть використовувати для ремонтів будинків, наших будинків з вами. Тому ми вважаємо і звертаємося до міського голови, до депутатського корпусу, щоб вони ще раз поміркували з цього питання, тому що дійсно бюджетний запит від департаменту ЖКХ не відповідає запиту для проведення ремонтів у будинках об'єднань. Дякую. Дякую. Колеги, є питання? Ігор. Так. Доброго дня. Хочу сказать, что очень хорошо, что существует такая программа, как софинансирование. Благодаря этой программе многие ОСББ и ЖСК могут реализовать свои планы и улучшить благосостояние домов, находящихся в нашем прекрасном городе Днепр. Также хочу сказать, что у нас большинство председателей ОСББ и ЖСК очень компетентные и порядочные люди, которые взяли на себя, конечно, такой тяжелый труд и ответственность. И чтобы улучшить и привести в надлежащий вид состояние наших домов. И благодаря постоянной работе наших руководителей, наши дома выходят совершенно на другой уровень, и это заметно с каждым годом, месяцем, даже может и по дням. Но есть еще одно «но». Вернусь к департаменту, о котором шла речь, и руководители этого департамента. Немного руководитель этого департамента разделил город на своих и чужих, что постоянно слышно от председателей многих домов. Этот руководитель, фамилия Иванченко Сергей Иванович, неоднократно и неадекватно, можно сказать, себя вел. И считает, что эти деньги – это личные средства, и постоянно занимается ручным режимом. И на свое усмотрение разделяет эти средства, как хочется ему. Ну, многие знают, наши руководители, что в городе есть дома, которые под процентное соотношение составляло 55% проходной барьер на софинансирование, а проходили с процентным соотношением дома там, где 40%. И непонятная ситуация. Хотя для городского бюджета сумма процентного соотношения в 55% было бы интереснее. Хочу подчеркнуть, что с такой некомпетентной работой человек не может занимать эту должность. И у руководителей наших домов опускаются руки, несмотря на то, что мы работаем у себя ежедневно в доме, как говорится, многие жители хотят видеть порядок и говорят, а надо, еще здесь на таком уровне высоком нам ставят преграды. Мое мнение, такие люди находиться на занимаемой должности не должны, и пора прекратить будоражить общество. Это мое личное мнение. Спасибо. Я тут додам, что мы не просто так тут зібрали, можно навіть, да, Ігор продемонструвати.
Це звернення з підписами, так? Звернення з підписами, так. Да, їх там понад 100 щодо того, щоб перша була проведена перевірка депутатська, створена депутатська тимчасова група, ну це за статутом і за регламентом міської ради, і проведена перевірка конкурсу, який був у 2019 році, де були фальсифіковані результати перемоги цього конкурсу. А по-друге, з огляду на професіоналізм, цю ж фальсифікацію результатів, визначення переможців програми у 2019 році, відповідний начальник відділу органів самоорганізації населення та об'єднань громадян Сергій Іванович Іванченко був звільнений з займаної посади. Добрий день. Ну, не то, що підтримую, просто хочеться більш чітко сформулювати, для всіх чіткий і понятний закон. Ми такі ж члени ОСББ, ми такі ж налогоплательщики, але, признаюсь, ми краще. Почему? Объясню. Почему жилсервису постоянно выделяются дотации? Процент неплательщиков 30, 20, 40%. В ОСББ средние в нормальных объединениях, которые сейчас работают больше 3 лет, это 5, 7%. Начинали с тех же 30-20. Второе. В объединение актом принятых работ принимают сами собственники. И третье, они вкладывают свои 40%. Ну, очевидно. То есть первый путь, деньги выделяются людям, которые вкладывают свои и это делают, и борются за чистоту в домах, за отсутствие долгов, за лучший дом. И второй путь в никуда. То есть вы выделяете, сколько бы вы ни выделили денег, должников будет только что больше. Поэтому мы говорим о том, что самые эффективные собственники должны получать большее количество денег, не 25%. Они доказывают своей эффективностью это и вкладывают свои. Это просто понятно. Мы не просим денег. Мы просим их справедливого распределения. Наших с вами денег. Это хорошо всем обществам. Действительно, у нас динамика образования объединений упала резко в последние годы. Правильно? Почему? Потому что нет поддержки местной власти, а с точностью до наоборот. Политика горсовета, финансовая в том числе, растит у нас патернализм. Вот два дома. Один борется, вкладывает свои деньги, делает. Второй дом ничего не делает, ждут у моря погоды. Им якобы по бесплатной программе за наши же деньги что-то делается. Вопрос, каким образом мы воспитываем эффективного собственника с точностью до наоборот. Политика сейчас городского совета воспитывает неэффективного, неправильного, ненужного никому собственника. И таким образом, сколько бы вы ни вложили денег, вы никогда эти дома из разрухи не вытянете. Поэтому мы говорим об этом. Мы приветствуем Игоря. Вот до сих у нас была просто Мищенко сегодня, физически. У нас присоединилась пятая ассоциация к просьбам мискому голове. Иванченко говорит, что ассоциации фейковые, не фейковые. Действительно, есть много общественных организаций, самых разных. Но поверьте на слово, вот те люди, которые здесь сейчас вам дают интервью, это реальные ассоциации, которые реально работают, имеют реальные успехи. И мало того, имеют возможность без обмен ресурса, без финансовых возможностей собрать, вот на последнем нашем конференции было сколько, 150 участников? 200. Никогда, господин Иванченко, при наличии любого админ ресурса, да, финансовых возможностей по залу, не собирал такое количество участников. Никогда не было такого единения, правильно, совместного, когда без криков, без шумов, без споров люди при всех разных мнениях принимают одно положительное постоянное решение. Поэтому мы стучимся и очень просим прислушаться к мнению, да, действительно реально правильно распределить ресурс. И третье, программа софинансирования в этом году на данные 5 минут, она провальная. Объясню почему. Третий год, каждый год на этот период было 150, 200, 300 заявок. Сейчас больше 80 всего лишь из 500.
То есть объединение, ввиду тех сложностей, трудностей, которые были, они не подают документы на софинансирование. Это реальный провал. Ну, оценивая качество Иванченко, не оценивая качество, это субъективные тоже мысли, но программа провалена. Да, за последние 5 дней, возможно, кто-то что-то подаст. Но это не будет 500 участников, как это было в прошлом году. То есть изначальная цель программы – воспитывать в людях усилия, ответственность, инициативу. Она провалена. Всего нет ни 2 минуты. Вот об этом хотелось бы сказать. И, конечно, мы ни в коем случае, мы просим прислушаться к нашему мнению, конструктивному. Все готовы на работу, на компромиссы, на все остальное. Это наша настойчивая, понятная просьба. И я хотела бы добавить, коллеги, вот именно работа этого отдела, она вызывает очень много, скажем так, отрицательных ассоциаций. Почему? Потому что отдел, по идее, был создан для развития и способствования и помощи вновь созданным ОСББ. В результате что мы видим? Резко падает создание ОСББ в городе Днепре. Этот год вообще показательный. Почему падает? Потому что когда создается ОСББ, оно не чувствует себя защищенным со стороны именно городских властей. То есть нет программы, которая поддерживает именно вновь созданные ОСББ. На сегодняшний момент созданное ОСББ должно собрать 30% и подать на программу софинансирования. Мы считаем, что это очень большие деньги для вновь созданного ОСББ, которые первый раз собираются в этом участвовать. Именно поэтому многие после того, как сталкиваются с трудностями прохождения всего этапа освоения программы, просто прекращают эти работы. Самое печальное, что за 4 года существования этого отдела не был проведен ни разу анализ деятельности этого отдела. Анализ, который бы показал, почему ОСББ бросают участие в программе. Почему нет еще каких-то программ, которые бы способствовали помощи ОСББ? То есть у нас все в заголи. В заголи одна программа, которая более-менее действует. И самое печальное, что каждый год в эту программу пытаются внестись какие-то изменения. Каждый год программа все время ухудшается и ухудшается именно для ОСББ. Уже такое впечатление создается, что не знают, что придумать, чтобы сделать так, чтобы заявки не подавались. В этом году успех достигнут. 85 заявок всего на сегодняшний день. Мы считаем, что это действительно провал программы, которая прекрасно работала, программа, которая дает возможность нашим собственникам самим проводить ремонты, именно самим быть заказчиками выполняемых работ. Поэтому действительно мэр города, исполнительная власть должна обратить внимание на работу этого отдела. Мы считаем, что отдел просто не работает. Менеджмент отдела не соответствует тем целям и задачам, которые были поставлены перед этим отделом. Можно, да. Есть в отделе хорошие люди, вы согласны? Есть хорошие специалисты. Не все так плохо, на самом деле, но у них же абсолютная политика. Знаете, закон чиновника. Чиновник каждый год хочет следующую подпись, да? И еще одну, и еще одну, и еще одну. Чем больше возможностей подписи. Это круг развития бюрократии, он же всем нам известен. У вас 50 подписей, которые нужно поставить под одним документом. Вот тут вы король. Понимаете? Коррупционная составляющая отдела с каждым годом, которая усложняет конкурсы, она усиливается. Но доходит до смешного. Мы говорили о ЛСК письмового опытывания на всех комиссиях. Мы теперь достаточно теперь не додаток один принесли, не додаток два, а какой-то список с какими-то фамилиями, вы понимаете? То есть вот такой листок ему не подходит, а такой подходит, а какой подходит. А вот так. Ну вы все с этим встречались, правильно? И мы говорим, уберите вот это, упростите максимально. Принес четкий, понятный образец документа, просто подай по интернету, не справляйся вообще с чиновником. Это обычный, понятный всем закон развития всей местной самоуправления, развития правильного общества, не коррумпированного. И я хотела бы тоже добавить, в программе существует четкий порядок предоставления документов и подачи заявки. То, что требует от себя лично
Іванченка не является, скажем так, правочином по отношению к программе. В программе нету того, что вымогает от тех, кто подают заявки, именно этот отдел. Я понимаю, что нужно соблюдать какие-то правила. И сколько раз мы просили, давайте четко выпишем все. Ведь там, где есть какие-то непонятности, они создают только вот эту составляющую коррупционности. Почему? Потому что яркий пример, это пример 2019 года, когда более 80 УСББ, вы подумайте в эту сумму, предлагали более 40 процентов софинансирования, и которые не прошли. А почему-то были подтянуты ОСББ, которые давали 20, 30, 15 процентов, и они прошли. И мы говорим о том, что это является именно той коррупционной составляющей, которую нужно рассматривать, проводить анализ и провести служебное расследование. Как это так? Целый год мы об этом говорим, что 80 домов, которые хотели дать свою часть финансирования в 40 процентов, были выкинуты из программы под разными, скажем так, не сильно понятними для ОСББ причинами. Тобто роботи ще багато, і вона має вестися. Колеги, є питання у вас? Будь ласка. Тільки швиденько, якщо можна. У вас. Одно уточнение буквально по 2019 году. А сколько в целом ОСМД стали учасниками этой программы? 80 не прошли, вы только что упомянули. Да. А сколько в целом стали победителем программы софинансирования? 303, да? Да, 303. Спасибо. Я вам дякую. Повторіть, будь ласка, ще раз, якщо можна, дуже коротенько, ваші вимоги до влади, і будемо закінчувати нашу прес-конференцію. Ну, вимог дві складові. Що стосується проєкту бюджету на 2020 рік в частині фінансування будинків ОСББ та ЖВК, це запровадити і на 2020 рік, і на наступні роки. Два принципи. Перший принцип – це виділяти фінансування на ОСББ ЖБК відповідно дольової участі багатоквартирній забудові. Тобто є в нас чверть будинків, дайте чверть бюджеті на наші будинки загального бюджету на багатоквартирні будинки міста. Один принцип. Другий принцип фінансування. Це в нас є дві програми ОСББ та ЖБК. Одна співфінансування, про яку тут ми вже багато розповіли, де в нас розпорядником кошти чи отримувачем коштом є саме ОСББ, і яке дає 30, то вже 40% співфінансування. І є програма так звана безкоштовна, де департамент житлового господарства сам визначає підрядників і робить все самостійно. Тобто в першу чергу фінансувати у цих двох програм програму співфінансування, решту на безкоштовну. Друга складова – це вимога, вже вимога не лише асоціації, а і голів ОСББ та ЖБК міста під колективним зверненням до міського голови про те, щоб звільнити займаної посади начальника відділу ОСН та об'єднань громадян Іванченка Сергія Іванченка у зв'язку з невідповідністю займаної посади і провести перевірку діяльності його в частині визначення переможців у 2019 році у зв'язку з фальсифікаціями. Дякую. На цьому наша прес-конференція підходить до кінця. Я дякую вам за вашу роботу і хочу сказати, що мій дім, моя фортеця, це стосується не тільки ваших квартир, не тільки ваших будинків, а й вашого міста. Тому боріться і поборете. Наступний прес-центр дуже скоро. Не перемикайте, канал відкритий. Дякую, що були з нами.